Війна в Україні триває вже більше місяця. Багато вже хто починає втрачати надію. Люди не знають, що думати, як воно далі буде, чим воно закінчиться і коли воно закінчиться. І людям потрібна надія, як ніколи. Людям потрібна надія для того, щоб подолати втому, а втома вже накопичилася за цей місяць. І ця втома, вона накопичилася у всіх. І за межами України, і всередині України. За межами України більшість тих, хто починає, закінчує свій день з перегляду новин про Україну в соціальних мережах, дивиться їх по телебаченню, вони вже втомилися від цих новин. Вони втомилися читати і дивитися про те, як продовжує боротися за виживання український народ. Багато хто з тих, хто допомагає українським біженцям, теж втомилися і від біженців, і від взагалі всієї цієї ситуації. Втомилися біженці, які змушені залишити свої домівки і вже довгий час намагаються знайти якийсь притулок собі в інших країнах за кордоном. Втомилися волонтери, які допомагають Україні, привозять в Україну ліки, привозять саме необхідне, привозять обладнання для військових. Втомилися люди, які залишилися в Україні, навіть якщо вони переїхали десь в безпечніше місце на Західну Україну і шукають собі там притулок. Втомилися ті, хто залишився в містах і селах, які потерпають від російської навали. Втомилися тікати від бомбових ударів, бігати в бомбосховище. Втомилися боятися, втомилися військові, втомився провід України, політичний провід України. І що нам робити в цій ситуації? В цій ситуації нам потрібна надія, і джерелом цієї надії є наша віра. Парадокс цієї війни полягає в тому, що багато хто з російської сторони, хто йде на неї, хто воює проти українців, вбиває зараз українців, вони роблять це, думаючи, що вони це роблять в ім'я віри, в ім'я православ'я, і при цьому вбивають більшість православних саме з української сторони. Вони, звичайно, російський вогонь, російська зброя не бачить різниці між православними, греко-католиками, мусульманами, юдеями, українцями. Вони вбивають всіх, але страждають в тому числі представники православної церкви, в ім'я якої цієї церкви і прийшли багато хто з загарбників на нашу землю. І ми повинні в своїй вірі, по-перше, продемонструвати, що те, в ім'я чого прийшли загарбники, воно не має відношення до церкви, воно не має відношення до православ'я, це спотворення православ'я, це спотворення віри, що саме українці зараз демонструють ту віру, яка передбачається Євангелієм, благою звісткою Христовою. І саме в цій вірі українці повинні мати для себе натхнення і сили для подолання втоми, про яку я згадав раніше. В нас повинно відкритися друге дихання. І джерелом цього другого дихання має стати блага звістка Христа. Христос страждав приблизно так, як страждає зараз український народ. Теж потерпав від несправедливостей, в тому числі від тих, хто робив це в ім'я віри в Бога, хто знущався над ним і врешті-решт вбив його, але Христос воскрес. Я вірю, що так само воскресне і народ України. Слава Україні!